Мир вам, дорогі мої друзі, колеги, шановні аграрії. Я недавно уже опублікував відеоролика про правила підживлення озимих зернових культур по мерзлоталому ґрунту. Але чомусь або багато не бачили це відео, або бачили, але може погано слухали. І мені кожен день телефонні дзвінки або писанина в вайбери, в месенджери, в фейсбук, я тільки роблю, що відповідаю на ваші питання і даю якісь вам рекомендації, тільки роблю, що зупиняю. Всі, тільки сніг зійшов із поля, всі кинулися підживлення робити. А чому? А тому, що сусіди вже давно зробили, а я ще не зробив, не встигну. То треба зараз робити. Шановні, не можна так в рослинництві, не можна так поступати в агрономії. Всі роблять, і я роблю. Колеги, ну пойміть, рослини – це живі організми, сотворені Богом, так само, як і тварини, так само, як і люди. І до них потрібно застосовувати певні підходи, як і до людей, як і до тварин, так і до рослин, бо це жива істота. І не можна так вкинути доброго, коли вам зручно, або коли вам це просто от вигідно. І думати, що це призведе до гарного якогось ефекту, що прибутки ваші зростуть. Колеги, у більшості випадків неграмотне підживлення призводить до втрати вашої врожайності, отже падіння ваших прибутків і до забруднення навколишнього середовища. Разом з тим, в інтернеті зараз стільки відео, стільки матеріалу, просто я не знаю, звідки воно висмоктане. Тільки, знаєте, буває, людина тільки закінчила вуз, тільки вилупилася і вже навчає, як потрібно вносити, як там форми добре в себе поводять і так далі. Або кабінетні вчені, які жодного місяця не були на виробництві, нас розказують агрономії, вчать, що ми неправильно чи правильно щось робимо. Колеги, щоб слухайте тих, що хоча б хтось рік, якби із них побув на виробництві, понюхав землю, відчув, як поводять себе рослини, тоді зовсім інше, по-іншому б людина вам пояснювала, і вона б уже не так була впевнена в тих чи інших теоретичних доктринах, якими нас годують квашені такі агроблогери. Тому, колеги, не ведіться на це, відсіжуйте ту інформацію і перевіряйте в своїх кліматичних умовах, в своїх полях, як поводиться то чи інше добриво, сорт, будь-яку рекомендацію краще перевірте на невеличких площах, перш ніж потім будете запроваджувати на весь масив. Вибачте за такий, можливо, емоційний трошки відступ, але сьогодні я хочу зупинитися конкретно на помилках і застерегти вас від тих помилок, які часто ви допускаєте, друзі мої, навіть які давно мене знають, яким я давно уже цю агрономію вже вздовж і впоперек розказав. І те ж саме дзвонять, бо нам керівництво сказало робити. От що роби, позвони керівництву, ти успокой. Я тільки й роблю, що ваше керівництво, шановні, успокаює і кажу, слухайтесь грамотних агрономів. Не слухайтесь бездарей якихось інтернетних. Колеги, тепер знову повертаємося до теми підживлення по мерзлоталому ґрунту. Деякі зараз відео стали популярні, умніки пишуть, кабінетні вчені, що по мерзлоталому ґрунту взагалі не ефективне підживлення, бо відітелі його застосовують тільки в Казахстані, Україні і в Росії. І все, більше ніде в світі не застосовують, бо воно збиткове, від нього всі умови відмовилися і так далі. Колеги, до тих, які поширюють таку нісенітницю, ви хоч в поля заїжджали, ви хоч бачили ефект від тих добрих чи ні. Так якщо не бачили, не верзіть оцієї дурні, вибачте. Тому хочете мати результат, зважте всі за і проти. І почнемо з того, що підживлення по мерзлоталому ґрунту потрібно проводити насамперед для ослаблених з будь-яких причин рослин. Або це рослини пізнього строку сівби, посіви. Або це був явний дефіцит азота, було азотне голодування з осені. Навіть якщо у вас добре розкущені посіви були, але вони були посіяні по соняшнику там, чи після сої, то коли починається мінералізація рослинних решток, або там після кукурудзі, то часто дефіцит азота вже навіть на добре розкущених посівах відбувається з осені. І от якщо ви з осені не підживили посіви, є відео, де я розказую, що треба з осені починати підживлення. Отже, якщо ви не підживили з осені, то обов'язково треба вловити момент, підживити по мерзлоталому ґрунту.
Я скажу ще одне. Краще пропустити підживлення по мерзоталому ґрунту, чим його зробити неправильно. У переважній більшості господарств, де я буваю, які мені телефонують, просто, повірте, велику кількість добрив, вносять, знаєте, або для повітря, або для ґрунтових вод. Ніяк не для рослин. Деякі вже до Нового року закінчили підживлення. Колеги, тепер, по поводу строків підживлення по мерзлоталому ґрунту, не всю зиму можна проводити підживлення. Колеги, виняток, виняток є для крайнього півдня України. Це для Криму і для півдня Одеської області. І, можливо, ще якісь крайні посушливі регіони південні є, де опадів геть нема в ґрунті. До речі, деякі умніки інтернетні розказують, що підживлення ефективне тільки за наявності вологи 160 міліметрів у метровому шарі ґрунту. Це теж дурня. Тоді буде, засвоєння поживних речовин безумовно краще, якщо є волога. Але це не значить, що якщо вологи мало, то це будь-яке підживлення неефективне. Тому я розумію, що у південних регіонах основні 80% запасів вологи формуються ще з осені і от взимку із таненням снігу. То я розумію, що в таких тільки умовах для того, щоб, знаєте, були втрати, але вони найменші втрати, хоч якась віддача від добрив була, то вносять взимку і навіть до Нового року в листопаді, в грудні, в січні, всю зиму, в лютому вносять. Тоді там це може бути ефективно, але, це не значить, що це буде ефективно і правильно для всіх регіонах. Це, я ще раз наголошую, так роблять люди вимушено. Не тому, що правильно, а тому, що іншого способу нема. Тому що якщо вони не підживлять їх взимку, ці посіви, то там в квітні чи в березні просто смисла не буде підживлювати. Тому що в 10 сантиметрів шар пересохне, а 50 сантиметрів і глибше вологи немає ще з осені. Тому, щоб уловити цю вологу, люди підживлюють взимку ці посіви. Для більшості регіонів, в тому числі і для Сходу, і для Півдня, я вже мовчу за північ, за центр, за Західну Україну, де більш-менш достатньо вологості, то не треба поспішати. Підживлення по мерзлоталому ґрунту треба відтягнути якомога ближче до відновлення весняної вегетації рослин. Інакше, те, що ви вносите ці добрива в ґрунті, деякі люди кажуть так, у нас вологи мало, то воно нікуди не дівається, от ґрунт його поглинув, і воно нікуди не промиється. Хто вам таке сказав нісенітницю? Виміряйте рівень нітратів в ваших колодязях або в ґрунтових водах біля ваших полів, і ви дізнаєтеся, вимивається воно чи не вимивається. Навіть якщо гострий дефіцит вологи, як вам здається, то перший же дощ воно все уносить в річки, в озера, куди завгодно виносить, вимиває з ваших полів. Особливо, якщо поле має хоч невеличкий схил, хоч один градус похилу, все, воно буде зноситися все це. Розумієте, добрива дуже швидко розчиняються. Особливо тверді добрива розчиняються. І потім на глаз, на око, ви їх не відстежите, чи вони в ґрунт пішли, чи в повітря, чи в ґрунтові води. Тому повірте на слово, повірте досвіду, думаємо, що не можна дуже рано вносити добрива. Інакше більша частина, хай не більша частина, хай 40% тих добрив, що ви внесли, це буде просто марно витрачені ваші гроші. Нема куди гроші діти, перерахуйте їх мені на картку, або допоможіть місцевому садочку дитячому, і оце буде, або церкві місцевій допоможіть, і оце буде більша користь від того, що ви забруднюєте тільки навколишнє середовище вашими мінеральними добривами, від яких користі мінімум. Коли б ви не вносили добрива, хоч зимою, хоч коли завгодно, якась віддача від них буде. Якщо вас влаштовує слово «якась», то вносьте їх, коли хочете. А якщо вам потрібне максимальне засвоєння рослинами мінеральних добрив, то дотримуйтесь, колеги, певних правил. Отже, вносьте їх якомога ближче до відновлення весняної вегетації. І тут теж таки часто мені кажуть, а у нас великі площі, ми не встигаємо внести по мерзлоталому ґрунту, того, що ми поспішаємо, щоб от головне внести, і ми будемо гарантовано знати, що ми їх внесли, ми нічого не прогавили, бо весна рано починається, і тоді все, ми в поле не заїдемо. Колеги, краще внесіть половину посівів, а решту внесіть
уже прикореневим способом після відновлення вегетації, коли фізична стиглість ґрунту настане, ніж ви внесете за місяць, за два до відновлення вегетації, і буде тільки гірше від того. Скажу ще один момент, чому не потрібно поспішати. Ви впевнені, що ваші озимі перезимують? От ви впевнені? Кожен рік вони у вас перезимовують чи ні? Так от, якщо ви внесете добрива, а потім ще й рослини просто вимерзнуть у вас посіви, то ті добрива, які ви внесли, процентів 10 тільки залишиться під ярі культури, якими ви будете пересівати. Всього іншого, просто його не буде. Це ви втратите на насінні, на сівбі, і ви втратите ще й на удобрені. Ви взагалі в мінусах конкретних будете. Тому хоча б з цієї причини не треба поспішати. Друге, чому не потрібно, чи третє, уже я запутався, чому не потрібно поспішати? Тому що ми живемо, практично всі з вами, в зоні ризикованого землеробства і в зоні різкого континентального клімату. В книжках пишуть, що ми в зоні помірного континентального клімату, але вони брешуть, тому що ми вже давно, останні років 20, живемо в зоні гостроконтинентального клімату. У нас може бути, вибачте, літо, серед зими настати, плюс 15 може вжарити, і у нас відновлення вегетації починається. Коли починається відновлення вегетації рослин взимку, а потім знову настають морози, це дуже погано. Тому що рослина починає вже вегетувати, рослина коренева система починає розвиватися і засвоює ті поживні речовини, які ви внесли. І запас цукрів від того може зменшуватися тільки тоді. Не може, а в більшості випадків, особливо на добре розкущених з осені посівах, якщо ви їх ще й підживили, то в процесі вегетації вміст цукрів зменшується. І зимостійкість їхня погіршується. І тоді найменші приморозки навесні, вони можуть убити ваші рослини. Ось чому не потрібно вносити дуже рано добрива. Також мене запитують, чи можна вносити комплексні добрива, чи тільки азотні. Колеги, ефект буде практично від усіх видів добрив. Але максимальна економічна доцільність, ефективність буде саме від азотних добрив. Я вносив і комплексні, нітрамофоску вносив, перевіряв. Так, є ефективність. Приблизно, якщо ми вносили, наприклад, подіючі речовині Н30 і НПК по 30 вносили азота, фосфора і калія, то прибавка була приблизно однакова, але ефективність, звичайно, була вища від азотних добрив, від селітри чи від карбаміда. Деякі також плутають все ж таки, які форми тих доз добрив, які форми мінеральних добрив треба вносити по мерзлоталому ґрунту. Колеги, я вам розповідав у попередніх відео, ефективними є абсолютно всі добрива, азотні. І не вірте, що якесь там діє, якесь не діє. Вони діють всі, але їхня дія відбувається, у них є певні особливості. Якщо нітратна форма, ми знаємо, вона рухлива, аміачну селітру, коли ви вносите, то азот з аміачної селітри, він швидше проникає в ґрунт, він швидше засвоюється рослинами, але він дуже швидко і вимивається. Тому, якщо вам потрібно швидкий старт зробити навесні ослаблених посівів, то, звичайно, краще все ж таки аміачну селітру застосовувати. На другому місці, можливо, я б поставив КАС. І на третьому місці карбамід. Але ви можете навіть карбамідом підживлювати, і нічого страшного не буде, якщо ви будете угадаєте з дозою, угадаєте із погодою, і не будете поспішати. Тому, колеги, не поспішайте робити це підживлення. Не поспішайте. Що я хочу ще сказати? Підживлення, як я сказав, треба робити залежно від стану росту і розвитку рослин. Якщо у вас добре розкущені посіви, то і вони не ушкоджені, не приморозками, немає, не відчувається на них, ви бачите, що немає азотного голодування, то підживлювати по мерзлоталому ґрунту взагалі не потрібно такі. Тому що ви тільки додаткове кучення стимулюєте, які ці пагони потім відімруть в процесі вегетації і все. Рідко, коли вони будуть
будуть продуктивними. Тому не ослаблюйте цим самим рослини. Підживлення по мерзотавому, перш за все, стосується слабих посівів, ослаблених, недорозвинених посівів, або коли у вас на полі дуже багато рослинних решток, і йде їхня мінералізація, дуже великий дефіцит азоту ще з осені і зимою в вікна відлиги відбувався. Тому тоді ці посіви найперше потрібно підживлювати. Також скажу, не поспішайте з підживленням ячменю озимого. Та і ріпаку теж. Того, що ці самі по собі культури, що ріпак, що ячмінь, що тверда озима пшениця, вони мають дуже низький поріг зимої морозостійкості. Якщо вони починають вегетацію, то в першу чергу це шкодить для цих культур. Тому що якби у нас відновлення вегетації відбулося і вже не було б істотного його зниження температури, то це було б добре, що ми внесли рано підживлення. А якщо у нас то зима, то літо, то зима, то літо, то осінь, то весна протягом кількох місяців, то це шкідливо. Тому, шановні, прибережіть ваші сили, ваші кошти і ваші добрива для більш пізнього строку підживлення. Тому в ідеалі, коли ви, нагадую, внесете добрива, і через день, через два вже почнеться відновлення вегетації, принаймні наростання температур стабільне почнеться. Оце буде в ідеалі. Тому починайте підживлення робити з найменш таких розвинутих рослин, з найбільш пошкоджених рослин. І тоді, ну і теж таки оцініть, чи взагалі доцільно підживлювати ці посіви, чи може їх все ж таки пересіяти треба якимись ярими культурами. І тоді матимете ефективність. І не викидайте гроші на вітер, ще раз вам кажу. Не робіть таких несенітниць, не робіть глупостей, не поспішайте, не дивіться отак от постійно на сусідів. Дружіть із здоровим розумом більше, а не із думкою сусідів. І нехай вам Бог допомагає, щоб у вас були гарні врожаї при мінімальних ваших вкладах. Дякую вам за увагу.